коли ця капличка була збудована? Ця капличка вже тут була капличка, ще було, як перед студентів побили, то тоді її ту капличку розвалили. Була така палатка з молитвою. Тут була капличка, і ці ікони ще стояли на сцені, а потім зробили теж такий намет, що молилися, люди приходили помолитися, хто посповідатися, тут і вінчалися, і все. Але потім, як це вже все згоріло і побили, і то все, після цієї революції знову поставили такий намет далі. Воно відколи студентів, відколи все, тут постійно капличка. Просто вони міняються. Ті ту зруйнували, потім другу спалили і вже цю поставили після революції далі. Початку ці ікони, то все, бачите, отут теж так, як живі вони такі повиражалися, бачите, дуже до кісточки оці видно, миру, от бачите, як миру видно, теж. І була дуже темна ручка, а вже от світліє далі. Але на сьогодні, от дивіться, тут як миром є, але шийка зливається вже з волосом, от потемніло на сьогодні. І тут дуже потрібно. Ви бачите, як відтіночок, де волос, а де шийка. І оце в Омиру є, але щось дуже потемніло. І тут ця сльоза була тут, а бачите, а зробилося, от бачите, як тут біленька, так, ну, аж сюди, і так, отоку сюди, як було. Повитирали воно, бо воно набирає, і потім проривається, витікає. Збоку подивилися і замітили перший раз ручку, що ну, рука Божої Матері змінилася, дуже сильно утекла. Потім почало, побачили вже, так ну, як на очах ножки попухли Ісусика. Потім дуже темно, темне було. І з кожним днем, оце так як ну, перед як мають ікони мироточити, вони міняються от таким кольором, бачите, так як золотисте миро. І по цьому Ісусика Христа, от ручки опухли, все. І дуже було, ну тут темно, і бачите, миро так як ну, відділяється від пальчиків. А вже на сьогодні. От уже аж сліше стало, бо став з цього темного, подивіться, сиреневий колір. А цей фіолетовий колір – це є Божа благодать. І от саме личко, от подивіться, отак як саме личко Божої Матері, бачите, було вчора ці дні, отак більше все, ну, оце перед мироточенням, воно отакий колір показує. І на сьогодні оці три тріщинки, бачите, воно так якби от зараз хоче тріснути. Ще більше. Бачите, так ну, на цій руці. Це на сьогодні. І у Божої Матері от, почали оці дуже виражатися згини пальчиків. Бачите, і миру, і вже починається фіолетовий колір. Отут. І на лицьку фіолетовий колір. Ну, фіолетовий колір – це є божественний колір. І думаю, що такі Україна – це люди, Україна, своїми молитвами, це все нам Бог поможе, буде добре. І так само у Ісуса Христа. Ножки, ручка і сльоза. І на сьогодні, на четвер була сльоза з лівої сторони, а сьогодні повитирали, бо люди думали, що це ляпнуло, ну, може так спеціально, дощ був ляпнув, повитирали, зробилося. Отут сльоза і по носі, білий відтінок, якби сльоза була. Ну, ці ікони стояли на сцені, їх, коли капличка згоріла, ну, там вже менше священників, вони все і перенесли ці ікони сюди. Коли ви почули, що мироточать ікони? Ну, ми кияни, ми ходимо, бачимо. Ви самі побачили? Я не встигла, на жаль. Зараз такі дні поминальні, я не бачила, але зараз приїхала, ну. Як ви дізналися, що ікони? Звідки ви дізналися, що ікони мироточать? Боже, то ви з Київ говорите, сусіди, і рідні, і всі. Мені здається, весь світ вже говорить. А ви коли дізналися і звідки? А я побачила по телевізору.
як мироточить Господь. І прийшла. Сьогодні прийшла. Але вчора була, дізналася, що вона мироточила тільки три дні. Три дні, але видно, що є місце, де капала Господня сльоза. І видно, що змінюються його руки. Так, не малюють на іконах, але трошки змінюється. Я сьогодні спеціально прийшла подивитися і поклонитися. Це має бути якийсь знак для України. І для народу, який тут живе, і для всієї України. Бо мені здається, що Господь це бачить і ніяк не може це все умирити.